Колись було модно будувати піраміди та служити Аполлону. Сьогодні модно мати величезний санвузол і прикрашати його, наприклад, ось такою плиткою. Чи існує мода на керамічну плитку? Хто в Україні виробляє її найкраще, найбільше і найякісніше? Про це далі в нашому сюжеті. Полірована, матова, воскова, на будь-який смак та гаманець. Плитка. З'явилася вона ще 5000 років тому. Тільки якщо колись це була розкіш, то тепер ніхто не може уявити своєї домівки без кахлю. В Україні є справжній плитковий гігант, який майже 15 років безперервно працює над її виготовленням. У нас потужність майже 70 тисяч метрів квадратних стандартної плитки. Це так, щоб образно сказати, це 10 футбольних полів за одну зміну. Сировини у нас йде більше 1000 тонн за добу. За рік компанія «Атем» виробляє 17 мільйонів квадратних метрів плитки. Нею 29 раз можна перекласти територію України. Сировина українська – глина, пегматит, каолін, серець, доломіт. Можуть додаватися інші компоненти. Це все змішується і далі. На пресу порошок пресується. І утворюється плитка. Плитка після цього поступає на сушарку, як ми бачили, і після сушарки подається на газорувальний конвеєр. Це називається газорувальний конвеєр. Теж плиточка, на неї наноситься ангоп, глазур, зображення. На заводі є власне пекло. Піч, у якій опалюється плитка, має температуру у 1200 градусів. Ось таких дрібненьких квадратиків викладається мозаїка. Все це робиться абсолютно вручну. За допомогою спеціального клею це все скріплюється. Тоді плитка запаковується та відправляється до магазину. Вона суттєво дорожча, тому що це ручна робота. 200-300 метрів за зміну роботи. Зрозуміло, що це затрати дорогі. Передостанній етап – перевірка на рівність. Це тотальна лінія. Тут є прибор «Планар» і «Каліп», який міряє розмір і міряє кривизну плитки. І відсортовує в різні сорта. І далі плитка упаковується в коробочку, йде на робот на підом. В компанії найбільший каталог дизайнерських рішень в Україні. А ціна за квадратний метр в рази менша від імпортних виробників. Більше 300 колекцій, це більше 800 цвітових рішень, це більше 3000 асортиментних позицій. Натхнення шукають на виставках або ж запрошують до колаборації дизайнерів. Помимо собственної студії дизайну нашої, яка створює подавляюще більшість колекцій, ми також привлекаємо відомих отечественних дизайнерів для розробки креативних колекцій. Це Кузнецов Валерій, це дизайнер, дуже відомий дизайнер, наш отечественний, з Дніпропетровської. От його роботи «Мочалкін блюз», от його роботи «Утро». На продаж в Європу повпливала угода про вільну торгівлю між Україною та ЄС. Європейський ринок – це, безусловно, втрійні добре, тому що це дійсно платіжоспособний ринок, і це стабільний ринок. І от наш опит роботи з європейським ринком показує, що наша продукція там нравиться. Підтримувати відносини з європейськими партнерами важко, адже контроль якості там безумовно високий. Та наші справляються. Наша продукція, вона сертифіцирована по євростандарту 14411. Практика і опит нашої роботи з європейськими країнами показують, що у нас не було ні єдиної рекламації. Наші партнери убедились в тому, що качество високе, що качество стабільне. За попередній рік плитки Made in Ukraine за кордоном побільшило на цілих 6 мільйонів квадратних метрів. Ми експортуємо і в Румынию, и в Болгарию, и также у нас был экспорт в Британию, был экспорт у нас, есть также объемы экспорта у нас в Германию, но вот наиболее значимые объемы экспорта – это Польша. Мы подписали большой и успешный контракт с Леруа Мерлен Польша, и мы экспортируем где-то около 1 000 000 квадратных метров в Польшу. Добралася наша плитка і за океан. Але це не межа. У компанії попереду великі плани. В
Місце, в якому ми зараз перебуваємо, дуже нагадує музей сучасного мистецтва. Проте це не зовсім музей. Це головний, основний флагманський шоурум керамічної плитки «АТЕМ». І сьогодні ми будемо говорити зі Станіславом Кучером, який є директором з стратегічного розвитку групи компаній «АТЕМ». Станіславе, доброго дня. Доброго дня, Кароліна. Станіславе, що входить до складу групи компанії «АТЕМ»? В настоящий момент в групу «АТЕМ» входить завод «АТЕМ», это наше флагманское предприятие. Угу. Также входят торговые дома в Украине, в Российской Федерации, в Соединенных Штатах Америки. А также это фирменная торговля, которая в настоящий момент насчитывает 26 шоурумов в ателье керамики в Украине и один шоурум в городе Москве. В технологічному плані те, що ви виробляєте для українського ринку і для європейського, в чому тут різниця? Чи взагалі вона існує? В технологічному плані ця продукція нічим не відрізняється, яка призначається для отечественного ринку і для ринку, який відправляється на експорт. Тому що ця продукція производиться з одного і того ж сырья, матеріалів. В чому різниця між тим, що полюбляють в Україні і за кордоном, в Європі, в Америці, зокрема? Если вы посмотрите, какая керамическая плитка продается в Европе, то вы обнаружите с удивлением для себя, что там будет 40 видов белой плитки, 40 видов бежевой плитки и еще там 20 видов серой плитки. Предпочтение европейского потребителя вот приблизительно можно характеризовать таким образом. Уже стримание в популярах. Да. И если же мы посмотрим на предпочтение нашего украинского потребителя, то вот достаточно побыть в нашем шоуруме, да, вот посмотреть на всю нашу экспозицию, вы увидите, здесь очень много ярких цветов, здесь очень много ярких рисунков, ярких дизайнов. Поэтому уже даже это сразу же бросается, вот это отличие в глаза, то есть цветовые предпочтения. Но вот когда мы начали осваивать рынок Соединенных Штатов Америки, то мы обратили внимание, что этот рынок очень консервативный. Щодо индивидуальных замовлений, наскільки ви раду погоджуєтесь на такі експерименти, чи, можливо, навпаки, відмовляєтесь? Мы пойдем на изготовление продукции под конкретный заказ покупателя только в том случае, если это большой заказ. И это, как правило, происходит, когда заказчик заказывает продукцию, ну, например, для фасада. Это, как правило, большие объемы. Но есть еще и другая ситуация, в которой мы пойдем на изготовление индивидуального заказа. Это тогда, когда продукция понравится нам самим. Программа «Роби бизнес» хочу побажати вам великих успехов и досягнути, я не знаю, найвищих планів, найвищих висот, про які ви тільки можете мріяти.